Брат Олени Голоти Юрій знаходився у зоні бойових дій на сході нашої країни майже із самого початку війни. Проте рідні не чули про нього жодної звістки з 2014 року. Відтоді, як у серпні, він потрапив під обстріл у так званому «зеленому коридорі» під Іловайськом. Але жінка не втрачає надії дочекатися його живим. Окрім сестри, вдома на Юрія очікує старенька мати. Останнє, що ми знаємо, коли вони виходили, він був поранений. І коли їх почали розстрілювати, він знаходився на кузові машини. Всі вискочили, тому що їх розстрілювали танки, а він залишився там. Це було між Осиковими і Новою Катериновкою. З того часу ніяких відомостей про нього немає. І ми надіємося, віримо і чекаємо, що ми дождемося його додому. Юрій – один із сотень учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, які вважаються зниклими безвісти. Лише за підрахунками Міжнародного комітету Червоного Хреста, 756 родин України не знають про долю своїх близьких, що зникли під час війни на Сході. Аби привернути увагу влади та громадськості до проблем таких родин, які наразі навіть не мають офіційного статусу, у різних містах проходять акції під гаслом «Україно, ми є». Мітинг, що відбувся 25 червня у Кривому Розі, став шостим. Ця акція, вона присвячена тому, щоб, по-перше, в кожному місті України нагадати про те, що в ньому живуть родини зниклих безвісті. Родини, які вже 7 років шукають своїх близьких, які 7 років знаходяться у стані невизначеності. З 2018 року я був прийнят закон про зниклих безвісті. Всі питання, що присвячені зниклим безвісті, всі вони керуються комісією зниклих безвісті, по справам зниклих безвісті за особливими обставинами. Але, на жаль, ця комісія не працювала. Тож, аби зрушити цю справу з мертвої точки, на прохання родин зниклих безвісти відгукнулися депутати міської ради. Зокрема, вони підняли питання щодо забезпечення повноцінної роботи комісії, яка б займалася справами таких сімей. Створення повного реєстру осіб безвісти зниклих за особливими обставинами, забезпечити роботу пошукових груп та насамперед надати таким родинам юридичний статус. Ми підготували звернення на нашу міську раду, яку сьогодні на постійній комісії підтримали, на Верховну Раду і на Кабінет міністрів з приводу створити комісію, надати їй повноваження законні, легітимізувати голову, якого обрали пару років тому, розпочати знову таки роботу пошукових груп, створити громадську раду з родин зниклих безвісти та інші важливі питання. Це біль кожного з нас, кожного свідомого українця, криворіжця. Ми повинні допомагати їм у всіх питаннях. Тож маємо надію, що звернення депутатів та таких родин не залишать без уваги на найвищому рівні. Комісія запрацює наповну, а сім'ї принаймні дізнаються про долю своїх близьких, які самовіддано пішли боронити свободу та незалежність нашої держави. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.